Вітання, шановні глядачі. Дякую, що ви дивитесь «Новий християнський». Це програма «Промисел». Мене звати Марина Рева. Я вам з радістю хочу представити гостя сьогоднішньої нашої програми. Митрополит Переяславський Вишневський Олександр Драбинко сьогодні в нашій студії. Я вас вітаю, Владико. Дякую, що знайшли час. Доброго дня. Радий вітати і вас, і наших телеглядачів. Загалом, я недаремно дякую, що знайшли час, бо я думаю, що ви сьогодні в рази більше часу проводите в молитвах і в служіннях. Загалом, як змінилось ваше життя з 24 лютого? От чи відчуваєте ви, що ваш графік став зовсім інший? Графік став психологічно трошки іншим. Графік богослужбовий, він фактично не змінювався, оскільки я не покидав Києва жодного дня з того часу, як почалася загарбницька агресія Російської Федерації по відношенню до нашої держави, до України. Я за цей період об'їхав деякі деокуповані території, і, звичайно, не можна без сліз дивитися на все те, що там відбулося, і коли спілкуєшся із людьми, це відкладає на серці, звичайно, свій такий відбиток, який, я думаю, ніколи не зітреться. Це один момент. Другий момент, коли з Вершого богослужіння, в той час, як були снаряди розривалися в Бучі, в Гостомелі, коли отак от в храмі двері ходили туди-сюди, ти стоїш із чашею, а на вулиці розриваються снаряди. І тоді, звісно, молитва твоя звучить із самих глибин серця. І ти переживаєш не просто те, що ти десь колись прочитав в книжках, або по чужих емоціях. Ти переживаєш свої емоції, і ці емоції, звісно, являються тими такими сердечними, коли ти з дерзновенням уже починаєш говорити з Богом, і не просто говорити, не просто молити, а вже вимагати: «Боже, коли це припиниться, і дай миру Україні». Чи відповідь на питання, за що і чому Бог так випробовує Україну? Це запитання задають дуже часто. Ми не можемо знайти на це запитання відповіді, оскільки будь-яка відповідь на це запитання не може вкластися в наші стосунки із Богом. Ми не можемо, путі Господні, як кажуть, несповідимі, ми не знаємо шляхів, якими нас веде Господь. Звісно, всі ми кажемо завжди, що згідно промислу Божому, визначенню промислу Божого, навіть найгірші обставини, які відбуваються у нашому житті, ведуть до найліпших в майбутньому якихось наслідків. Звісно, нічим не можна виправдати смерті тих людей, котрі невинно були закатовані і вбиті в Бучі, в інших місцях, які потерпали від цієї агресії, причому не просто військові, а мирні наші жителі, діти, зґвалтовані дівчатка. Цього ніхто ніколи не зможе пояснити і в якихось словах вкласти, чому так відбувається. Ми не можемо на це відповісти, хто винен в цьому, чи ми винні, чи хтось винен. Це випробування, яке, я би не сказав би, що Господь нам послав. Людина в таких випадках, швидше всього, сама створює для себе такі умови, в яких вона знаходиться. Адже Господь, він, в принципі, він безстрасний, він, Бог є любов, і він сам по собі не може робити або співдіяти тому, щоб якісь були негаразди в людей. Люди самі, спотворивши свою природу, роблять зло, яке їм не притаманне, однак яке ввійшло в нашу природу, і, на жаль, ми самі себе наказуємо. Бог нас не наказує. Ну, бачите, люди зараз кажуть, за що нам це? Та? За що Бог нам ось все це посилає? Де Бог, коли була Буча? Я думаю, кожен повинен задуматися сам і знайти Бога в своєму серці і Бучу в своїй голові. Але ми маємо право сьогодні на злість і на бажання помсти? Ні, ми не маємо права на бажання помсти, ми маємо обов'язок вимагати від тих, від кого це залежить, справедливого покарання тих злочинів і злочинців, які були скоєні. Але така жорстокість 21-го століття, ну це хочеться якогось пояснення, розуміння взагалі, через що, чому так відбулось. Який, ви бачите, тут причинно-наслідковий зв'язок? Та? Ми роками, можливо, не цінували те, що маємо, незалежність нашу. І, в принципі, так чи інакше, але десь підігрували Московії і тому руському міру, який вони хотіли тут побудувати.
У вас є такі відповіді? Власне, ви відповіли самі на це запитання. Так, звісно, ми неодноразово задумувалися над тим питанням, як ми отримали свою незалежність. От кожна із країн, яка виборювала свою незалежність, обов'язково, фактично, майже кожна із країн, вона проходила через період якогось свого становлення, проходила через кров. Це і балканські країни, які отримували свою незалежність, виходячи із Османської імперії. Така була історія. Мабуть, Україна сьогодні на 30-му році своєї незалежності розплачується кров'ю за те, що вона отримала, як то кажуть, яблучко на тарілочці з голубою кайомочкою 30 років назад, коли було підписано акт про розвал Радянського Союзу між Шушкевичем, Єльциним і Кравчуком. Ми отримали задарма цю незалежність. І, власне, роль і церкви в цьому така ж сама, оскільки якщо на Балканах або в інших країнах, які приходили до незалежності через самопожертву, церква відігравала роль якогось такого фактора. Там були іновірці, треба було виборювати свою релігійну ідентичність, самоідентичність. То в нас склалося так, що перебуваючи під московським ігом, церква стала і в радянський період, і в царській Росії, наоборот, в царській Росії і потім в Радянському Союзі, одним із стовпів режиму, який на той час був, і фактично ми завжди казали, що ми народи, брати, а то і один народ, ми єдиновірці, нам немає ми проти кого воювати. Ми самі собі зробили таку парадигму, яка на протязі багатьох поколінь культивувалася в нашому суспільстві, і в світському, і в церковному, а церковне суспільство, воно до того ж ще більш інертне, так воно до сьогоднішнього дня, якщо держава і світське суспільство уже йде своїм прямим шляхом незалежності, то, як бачите, церковне наше суспільство до сьогоднішнього дня ще перебуває в тому стані зрозуміти, наскільки являється духовна свобода необхідною для українського народу і українського суспільства. Чому українцю для того, щоб самоідентифікуватися, якось так важко зрозуміти, я в цілому кажу про українця, да? Так важко зрозуміти, що ми інші, що ми не єдиний народ, ну, ми не браття зовсім. Ну от, мабуть, ці обставини нам і покажуть, що ми не один народ і ми не браття. Я дуже часто чую і дуже багато оці слова «чому». Не на всі у мене є відповіді, як і ні в кого, мабуть, цих відповідей немає. Ми повинні пройти цей шлях і потім в результаті сказати, які висновки ми винесли із того всього. І оці чому, які ми задаємо сьогодні один одному, ми, мабуть, на них відповіді отримаємо після нашої перемоги. І коли все стане на свої місця, і будемо, аналізуючи пройдений шлях, можливо, це буде через десятиліття, можливо, навіть більше, будуть писатися об'ємні томи про те, як це відбувалося, будуть працювати церковні і громадські діячі, і аналітики, психологи, і буде дано якісь висновки, чому це так трапилося. Але поки йде процес становлення, мені важко відповісти на ці чому. Ви сказали, що ми не маємо такого, да, фактично, Божого благословення на помсту, та, ми не маємо на це права, але загалом ми ж фактично сьогодні стали набагато зліші. Сьогодні, ну, ця агресія у нас після кожного випадку. Ну, це праведна злість. Я не можу сказати, як що не можна мститися, але потрібно дотримуватися справедливості. Господь, він сам за нас помститься. Оскільки баланс добра і зла, він все-таки утримує це в його руках і в його праведній волі. І я надіюся, що все-таки, що найближчим часом це відбудеться. Я не можу говорити і відповідати за Бога, не можу відповідати за його дію і промисел, який відбувається щодо і людства, і України, зокрема. Але все-таки ми віримо в те, що правда переможе, вона мусить перемогти. Мені один священник буквально на минулому тижні сказав таку цікаву фразу, що Бог сьогодні в однострої поруч з тими військовими, які, власне, сьогодні боронять наш мир, боронять наші території. Сьогодні на фронті, я думаю, що, зокрема, ви з капеланів багато дуже очевидно знаєте і спілкуєтесь з ними. От роль капеланства сьогодні в Україні, наскільки це така інституція, яка би, над якою мали працювати і законодавчо, і суспільство,
суспільство багато років для того, аби ну це було так, як в інших розвинених країнах, країнах НАТО, до прикладу. Та? Але сьогодні роль капеланів, наскільки вона визначальна? Питання дуже об'ємне. І над цим питанням і я неодноразово задумувався, і багато працюють синодальні структури церковні в різних деномінаціях, в різних конфесіях. Капеланство – це унікальне явище, яке дозволяє віруючим і церковним структурам допомагати один одному, віруючим воїнам, допомагати один одному у перенесенні всіх тих негараздів військових і ситуацій, які складаються, наприклад, сьогодні на фронті. Капеланство, воно може бути не лише військовим, воно є і медичне капеланство, є тюремне капеланство в пенітенціарних структурах. Я думаю, що найближчим часом може виникнути капеланство для тимчасово вимушених переселенців, які знаходяться за кордоном. Їх також треба потрібно оформлювати і знаходити розраду і допомогу. А ми працюємо, до речі, над цим? Так, це цікавий план дуже роботи за кордоном. Над цим питанням працюємо, оскільки це знову щось таке нове, що з'явилося буквально місяцями. Так, це нові виклики нашого суспільства і нового часу, і тих обставин, в яких ми знаходимося. Так, капеланство військове, зокрема, про яке ми зараз говоримо, ми маємо, от, наприклад, і нашої єпархії, хоч вона і невелика, але у нас в монастирі Нектарія Гінського є священник, отець Гласій, котрий, починаючи з 2014 року, постійно несе в різних точках України і в різних послухах капеланське служіння. Він офіційно взятий на роботу, він має звання і виконує свої обов'язки. Є декілька священників, котрі також прикріплені за окремими підрозділами, частинами. От, звісно, вони допомагають в гуманітарному плані, оскільки являються також і військовослужбовцями на цей військовозобов'язаними на цей період. Зброї вони до рук, я так розумію, якщо і беруть, то для самозахисту, але не для того, щоб її використовувати в предметному, за призначенням, цільовим методом, як то кажуть. У нас проблема, ви згадали американське капеланство інших країн, у нас не було такої свого часу якби потреби. Ми згадуване вами 21 століття, хіба може таке бути? Ні, такого ніхто навіть не міг подумати, що у нас в 21 столітті буде така звіряча війна. Її навіть звірячою назвати не можна, оскільки це не людяне. Тому що звірі так не поступають, як поступають ті, хто прийшов топтати нашу землю. Капелани виконують дуже велику функцію на сьогоднішній день. От буквально вчора чи позавчора, переглядаючи сторінки інтернету, бачив одну фразу, що напередку атеїстів немає. От, а коли поряд з тобою ще й священник, ти знаєш, що він священник, він може виконувати різні функції, і медбрата, але ти знаєш, що він священник, і вже спокійніше на серці, коли ти тут не один. Ти знаєш, що є хтось, хто може правильно перехреститися там, чи помолитися, звернутися до Бога. Це така, можливо, виключно інколи моральна підтримка, але вона дуже необхідна. Я в 2015 році, коли розпочалася війна на Донбасі, мав можливість в березні місяці поїхати, там три літургії відслужив при транспортних військах, причащав хлопців. Я бачив, наскільки це необхідно людям, котрі дивляться в очі смерті. І знаходження капелана посеред військових – це дуже має велику роль і значення. Просто знаю по розповідях, як військових, оскільки багатьох хлопців знаю особисто, так і капеланів, які розповідають про те, що відбувається. Питаю, страшно? Кажуть, звичайно, страшно. Цього страху немає чого стидитися, тому що страх – це є страх перед за життя, страх за ближнього. Це є, ну, притаманний людській природі, і цього не треба боятися, але треба завжди пам'ятати, що з нами Господь, і без Його волі і волосина не падає з голови.
Ми, очевидно, з вами листо гортаємо одні й ті самі сторінки інтернету. Про атеїстів на війні це було останнє таке інтерв'ю відомої парамедикині Тайри Юлії так, Паєвської, під такою назвою вийшла стаття про те, що на війні немає атеїстів. Я просто принагідно глядачам історію розкажу, що Тайра, яка була в полоні, повернувшись, охрестилася одразу. Так? Її охрестили, і вона зараз перебуває на реабілітації за кордоном. Але на правду, чи правда, немає атеїстів на війні? Ну, такий факт, очевидно, має місце також, він присутній. Ну, я думаю, що це певною мірою образний вираз, однак, я думаю, що це саме так. Тому що кожен знає, якщо ми навіть говорити про не конкретно, якщо певна людина не являється конкретно віруючою, то вона все рівно вірить в те, чому вона є на фронті і чому, за що вона воює. А це все віра. Це віра в добро. Якщо ми не говоримо персоніфіковано про Бога, особистісного, про якого ми говоримо, як люди віруючі, так, які належать до певних конфесій, то людина, котра буває на фронті, вона не може бути якби атеїстом. Вона все-таки вірить. Вона вірить в добро, за яке вона бореться. Ну, очевидно, вірить в те, що вона робить, да? Чому звісно. Ви розумієте, чому вже вона віра. Там. Це вже область віри. Ну, я от про систему цінностей, що загалом би хотіла запитати, наскільки вона трансформувалася у нас з 2014 року, коли говорити і про військових, і про капеланів, і загалом про суспільство. Оце до тої розмови, очевидно, що ми інші, та? Наскільки ми переформатовуємось як суспільство зараз загалом. Ну, кожен із нас став свідком такого переформату, оскільки з початку військової, повномасштабної військової агресії, я вже не буду говорити про з 14-го по 22-й, це вже зрозуміло, то певний період, який був локалізований на Сході, в Криму частково. Ми знали про те, що там щось відбувається, але ми, як то кажуть, не відчували цього на собі, як кажуть в народі, на своїй шкурі, коли ми стали свідками цього повномасштабного нелюдського вторгнення і тих злочинів, котрі відбувалися і відбуваються до сьогоднішнього дня. Так, волонтерський рух є яскравим прикладом такого отрезвіління суспільства. Та наскільки об'єднуються люди. Наскільки ніхто ж нікого не готував до цього. Просто все сталося. Внутрішні пориви, такі, як колись Тертуліан казав, кожна душа по природі християнка. Так і тут. Кожна душа по природі добра. І вона готова до самопожертви. От хто чим міг, і до сьогоднішнього дня він те робить. Хтось допомагав ціною власного життя евакуювати людей з місця обстрілів і військових дій. Хтось допомагав готувати, хтось приносив якісь останні речі або продукти, хтось приймав біженців і приймає до сьогоднішнього дня. Ми показали суспільству і світові. Світ просто шокований такою поведінкою українців, оскільки вони дали зразок людяності, я би сказав би. Християнство, я знову скажу, не будемо говорити про конфесійну приналежність, ми говоримо просто про загальну характеристику людської особистості, як людяність, про те, наскільки ми можемо в критичні моменти згуртуватися і допомагати один одному. Елементарні речі. Наскільки стали культурними люди в місті Києві. Один старається запитати, потурбуватися. Всі стали привітними. Починаючи з березня місяця вітатися. Дорожити, цінувати один одним. Так. І це могла пережити кожна людина, котра безпосередньо була тут на місці на сьогоднішній день. Так, я теж абсолютно тут згодна, я теж так думаю, що ми просто, очевидно, явно так зрозуміли, що ми один народ і що ми маємо зараз разом, бо за нас ніхто цього не зробить, ніхто попри цього ту світову не зробить, підтримку. І ми чітко усвідомлюємо себе як окремішньою від всього того, про що ми говорили раніше, нацією, котра росте,
і росте, як кажуть, не по дням, а по часам. І стає прикладом і взірцем, як армія, як суспільство стає взірцем для інших народів, котрі, можливо, не помічали або не звертали такої особливої уваги на українців. Часто було за кордоном, ну що там, а, Раша. І оця Раша вже залишилася десь в стороні, ні, ми стали Україною. Україна постала. Нічого не зупинить ідеї, час якої настав, знаєте, так кажуть, зараз взагалі ця фраза, вона так розноситься. Але от я про об'єднання все-таки. Скажіть, а оцю єдність ви помічаєте загалом в церкві, в українській релігії, між різними конфесіями? Чи є сьогодні, от це теж таке, знаєте, одним тилом, духовним фронтом таким єдиним? Оцього я якраз, на жаль, не помічаю, оскільки згадана вже інертність церкви, церковного життя, вона являється гальмом для багатьох. Дуже важко сформулювати ще поки що, не дивлячись на вже цих 5-6 місяців війни, чому Українська Православна Церква, як ми її називали, називаємо Московського Патріархату, не зробить дієвих кроків на консолідацію суспільства і на зближення із тою частиною, яких, кого вони називали розкольниками, і хто був прийнятий Вселенським Патріархом, якому була дарована автокефалія, тобто Православній Церкві України. Йдеться про навіть той собор, який відбувся 27 травня, він говорив про готовність до діалогу, але в постановах було сформульовано такі постулати, які унеможливлюють наперед цей діалог, це і невизнання ієрархії, і цілий перелік моментів, які не дають можливості сісти за стіл перемовин. Хоча це потрібно було б зробити. А про що перемовлятися? Ми ж знаємо, що Московський патріархат не визнає Українську Православну Церкву України як автокефальну і, мало того, окрім того, не визнає її ієрархію, вважає її розкольницькою і взагалі як такою, яка не має права на існування. Не треба забувати, що ми живемо в 21 столітті і немає уже на сьогоднішній день Московського патріархату в тому форматі, який він був в Російській імперії, в російській, в радянський час. Розвалилася імперія, розвалився Московський патріархат, хоча до сьогоднішнього дня ще вважаються, як то кажуть, так звані канонічні території. І ті постулати, які проповідує так званий патріарх Кирило про єдність руського миру, міру і про єдність канонічної території, про те, що в нас якась інша церковна ідентичність, яка не відповідає територіальним кордонам держави, це все маячня. Але, на жаль, в церковному житті вона має певні якісь свої, певне своє коріння і виявилася достатньо живучою. Дуже багато, дуже активно в ті ж Українські Православні Церкви Московського Патріархату розвинув волонтерський рух. Дуже багато допомагають і біженцям, і на фронт. Там є нормальні люди. Є нормальні люди, але вони от є якась перепона, мабуть, це та перепона, яка формувалася протягом останніх 30 років, коли говорили, це розкольники, це філаретовці, це недійсні таїнства. Тобто тут треба мати ще таку внутрішню духовну складову, яку дуже важко багато кому переступити. От. І цю духовну складову варто було би, я думаю, мабуть, все-таки підняти на державному рівні, оскільки у нас були такі законопроекти, які говорили про те, що треба заборонити. Взяти і заборонити. Не можна брати забороняти, оскільки треба дати можливість самоідентифікації. Але і не треба допускати мімікрії. Якщо це Російська Православна Церква, у вас патріарх Кирило, ви, будь ласка, повичоркувати просто в статуті згадки про Московський патріархат, це не значить, що перестати бути в Московському патріархаті. Це не так ґрунтовно. Як кажуть, не по паспорту. Але, ви знаєте, коли говорите про Московський патріархат, мені так автоматично вспливають в голові історії про коригувальників вогню, які виявлялися священниками Московського патріархату, загалом про російську агентуру, яка так дуже плотно сиділа в мережах
церков Московського патріархату. Як бути з цими людьми? Ну, тобто, ну, який треба, який має бути підхід у суспільства? Мені здається, що ну, такий ну, же підхід люди має бути, дати своє... Має бути своє. Точно такий самий підхід, який відбувається сьогодні в нашому суспільстві, в Службі безпеки України і в інших структурах. Коли мене, починаючи з 14-го року, з анексії Криму, запитували, а от ваші священники, я тоді ще знаходився в Московському патріархаті, так, ваші священники, от вони значить, живуть там в Криму, вони служать російській церкві, вони перейшли, що вибачте, а давайте порахуємо, скільки священників-колаборантів, і давайте порахуємо, скільки СБУшників-колаборантів, а давайте ще порахуємо, скільки військових і на флоті колаборантів. Я думаю, що їх буде, священників буде в рази менше. Не потрібно робити, вибачте, козла відпущення тільки з одних священників. А та колаборація, про яку ви говорите, і про тих же коректувальників вогню, так, це такі ж самі громадяни, як і всі решта. Вони мають, вони підлягають такому ж само засудженню і такому ж покаранню, як і всі решта колаборанти в нашому суспільстві. Я не вбачаю в цьому нічого. Так, певною мірою вони працюють на ідею Москва, Третій Рим. Тобто там ще трошки треба розуміти, є певна духовна шизофренія, я би так назвав би. Коли ну, люди вважають себе приверженцями там руського міра, надмірне служення. Вони не від світу цього, а вони десь до якогось сакрального Третього Риму належать. Вони чекають Месії чи Антихриста, Бог його знає, чого вони чекають. І в нашому суспільстві, вибачте, заважають нам будувати нормальне суспільство, оскільки вони думають, що вони вже десь там. Ну, от ви, розуміючи їхні настрої, могли б сказати, що вони роками приводили сюди Росію? Так чи інакше, я церква не можу сказати, була долучена до будівництва руського міра? Бачив це на свої очі, і це відбувалося під час тих же візитів патріарха Кирила, який, починаючи з 2009 року, після його обрання, кожного року приїжджав до Києва, коли його зустрічали, коли він проводив зустрічі, що тільки стоїть його зустрічі з табачиком, з табачником. От він же ж був на той час одним із міністром освіти, здається, так. І проводили зустрічі з студентами, викладачами, професурою. А всім в міські, а всім про мову, а всім в міські вливали. Ми один народ, ми одні, одна дніпровська купель, і т.д. і т.п. Ну от з цього все починалося. Тобто треба дивитися, як то кажуть, в корінь, треба дивитися в те, як відбувалося і хто способствував тому всьому, що розвивалося і що дало сьогодні цей кривавий цей врожай, який пожинає смерть. Так, він приїжджав, в нього була чітка місія згуртувати в триєдиную Русь, так званий постулат Лаврентія Чернігівського про Україна, Росія, Білорусь, mm-hmm. Трисвятая, єдина Русь. Там, чого Лаврентій Чернігівський ніколи в житті не говорив. Я колись запитував покійного митрополита Володимира, кажу, ваше блаженство, от ви знали преподобного Лаврентія, чи він міг таке казати? Каже, Саша, якби він таке сказав в 60-х роках, то це було би навіть розцінено, що хтось питається розділити той Радянський Союз, в якому ці три республіки являються неділимими. Так сидів би той бідний Лаврентій Чернігівський, Бог знає, де вже на той час. Не було такого ніколи. Цю фразу йому приписали вже, виходячи із міфології руського міра набагато пізніше. Кирило проповідував це і проповідує до сьогоднішнього дня. Він заслуговує на трибунал? На два трибунали. Один церковний, а один в Гаазі. Чи можливо це? Чи ви... Можете собі навіть допустити якусь таку реальність? А що ж тут допускати? Це життя, і якщо на лаві підсудних врешті-решт з'явиться Путін, а я вірю, що він там з'явиться, або буде хоча б засуджена його діяльність, якщо не він сам, буде винесено хоч заочний вирок, я думаю, таким же чином там має бути як співучасник і патріарх Кирило, руки якого повністю Україною. Тільки День торжества православ'я стоїть, варто згадати, коли він іконою благословляв
військових Росії на геноцид, вибачте, мого народу, нашого народу в Україні, вбивати наших дітей, вбивати наших, проводити денацифікацію, як вони її називають, і винищення. Завершення етноцид, завершення воєнної операції. Як його можна завершити? Не щоб призвати до миру, не щоб сказати так, як потрібно мав би було, казати, як би мав би казати, якщо ти патріарх. Для мене він не патріарх. Синод ПЦУ днями звернувся до Варфоломія, Вселенського патріарха, аби позбавити престолу Гундяєва. От це можливо зробити? Ну, це ж якась процесуальна річ, очевидно, чи можливо його відсторонити від престолу? Так, звичайно, в цьому також немає нічого, як то кажуть, такого. Знаєте, у світських людей завжди виникає запитання або недоуміння, як це так. У них там в церкві, там у них щось по-своєму, якісь правила. От ми не знаємо, як це відбувається. Ні. Церква, у церкві такі ж самі правила, як і у суспільстві. Але там юриспруденція, а тут канонічне право. Так от, згідно канонічного права, він дійсно підлягає і осудженню, оскільки в тому документі, який опублікований, який прийнято було Священним Синодом, на який ви, апелюєте, він підлягає засудженню в єресі так званого руського миру, проповіді руського миру, тобто ще ідеологія, яка була засуджена в 19 столітті як етнофілітизм. Це вивищення однієї етнічної групи над іншою і прив'язка до того богословських аргументів. Це достатньо великий об'єм матеріалу, щоб його в рамках нашої бесіди можна було пояснювати. Так. Однак факт єресі налице. І є ще інші причини, по яких варто було би патріарха Кирила позбавити патріаршого сану. І, ну, притягнути до кримінальної відповідальності вже за те, про що я вам говорив, за спонукання державної влади до військових дій і до вбивств. Фактично, благословіння – це і є спонукання. А той, хто спонукає до злочину, являється співучасником злочину. Так що слово за Варфоломієм? Слово за патріархом Варфоломієм, і воно вже було сказано. Ми можемо говорити так, пошепки. Угу. Оскільки за тиждень до Пасхи цього року мав відбутися засідання Пентархії п'ятьох древніх церков. Це Константинополь, Єрусалим, Антіохія, Олександрія і Кіпр, на сьогоднішній Кіпрська церква займає п'яте місце. Суд Пентархії мав відбутися з огляду на позов судовий Олександрійського патріарха. І в цьому ж документі, про який ми говоримо, синодальному документі, там йдеться про те, що одним із моментів канонічного порядку – це вторгнення на територію, канонічну територію Олександрійського патріархату і відкриття екзархату Російської православної церкви. Ну і в подальшому розширення на території інших помісних православних церков, які не угодні, які визнають ПЦУ, а відповідно не угодні Московському патріархату, своїх парафій, екзархатів і, ну, інших, як то кажуть, підрозділів, які не передбачені канонічним правом. Тому в сукупності позов патріарха Олександрійського, позов Священного Синоду Української Православної Церкви, я думаю, що вони зіграють відповідну роль. Вода камінь точить. А щодо прецедентів, ну, прецедент ми мали в 17 столітті, коли патріарха Никона, теж мордвина по національності, як часто порівнюють патріарха Кирила і патріарха Никона, було позбавлено судом Пентархії священного сану і зіслано з патріаршої кафедри. Коли що нічого немає, не робити немає, і не стукати, не то не відчинять, знаєте. А роль Гундяєва взагалі в тому, що відбувається, вона далеко не остання. Вона саме огидна, оскільки він як священник, я не кажу патріарх, архієрей, священник, я священник, він мав сказати своє слово «ні». Ох, як кажуть, а він ще й благословив. А він ще й благословив. І тому він
співучасник того масового вбивства і етноциду, про який ми з вами говоримо. Після 24 лютого, я вже не кажу про всі 8 років війни, бо ну для мене взагалі питання, чому це не відбувалося з 14-го року, але наскільки сьогодні ви би відзначали масовий перехід священників, парафіян від Московського патріархату сьогодні вже до незалежного українського? Я би не сказав би, що він є таким уже і масовим, яким би він мав би бути, оскільки централізована структура Української Православної Церкви Московського Патріархату, вона чітко, така, знаєте, пірамідальна і базується певною мірою на страху і на канонічних заборонах, які по відношенню до священників приймають єпископи і центральний апарат, який знаходиться в Києво-Печерській лаврі, Київська митрополія. Варто було би, звичайно, ми говорили про неможливість, про бажання заборонити і неможливість цього робити, оскільки варто було би довести до кінця реалізацію того закону, про який вже було підписано і прийнято. Це про назву, про перейменування релігійних організацій, по суті, чим вони являються. Тобто Російська Православна Церква України. Хочете належати до цієї структури, будь ласка, називайте себе так, а не будьте хамелеонами. Сьогодні ми жовто-блакитні, завтра ми триколорні. По ситуації. Цього робити не можна. Тобто це те, що ми можемо зробити. Забороняти не потрібно. Ви хочете сповідувати патріарха Кирила своїм патріархам, пожалуйста, але робіть це відкрито і не ховайтеся за спиною там митрополита Онуфрія або за якимись синодальними або соборними рішеннями. Ми маємо закон про колабораціонізм. І от тут треба також дивитися і не боятися, якщо колаборант в рясі, це так само, як і, вибачте, оборотень в погонах. Це одна і та ж сама структура і мають нести однакове покарання. Тобто потрібно виявляти таких людей і, відповідно, їх карати. Ну, тоді тут питання за громадою. Чому громада своїми ногами ходить до цього священника, слухає його богослужіння? Чому громади не піднімають питання про перехід, до прикладу? Громади приймають такі питання, але ж розумієте, що є громада і парафіяльні віруючі, які обожнюють свого священника, не дивлячись на те, хто він такий. Бо він односельчанин часто, кум, сват, брат, а він мою матір хоронив, а він моїх дітей хрестив. А що вже ми будемо міняти його на іншого? А що ми вже будемо міняти, а може воно буде гірше, хай вже буде так, як є, ми йому все прощаємо. А інша частина громади, яка бачить і не настільки близька до цього священника, вона збирається і приймає відповідне рішення. Таких рішень дуже багато прийнято, але якщо, ладно, поміняли священника, вніше, священника усунули, поміняли, змінили статут. Хто буде служити, хто буде ходити до того храму? Якщо частіше всього до храму ходить якраз оця невелика група підтримки одного і того ж священника, ну піде цей священник, буде служити в сусідній хаті. І ці люди будуть там же із ним. Треба міняти було цю всю структуру, треба було люстрацію проводити ще в 90-х роках. Так само, як треба було робити люстрацію в армії, люстрацію в вчителів, щоб не викладали історію, ті, що викладали історію комуністичної партії і атеїзм. І у нас не вдалося за 30 років виховати незалежних і вільних українців, як в соціальному, так і в релігійному питанні. А це виклик, перед яким ми постанемо зараз після війни. Тому що абсолютно діти, які згоден. Підростають, це діти, які бачили війну, і вони мають бути виховані, як на мене, на якихось зовсім інших постулатах вже. Оці постулати треба вже сьогодні формулювати і потрібно вкладати вже в освітній виховний процес в обов'язковому порядку. І про те ж капеланство, яке ми говорили, воно повинно вже стати на нормальні рейки, не бути просто якимсь волонтерським рухом. От священник вирішив, що він хоче допомагати військовим, і він пішов. Ні, потрібно, щоб була школа, потрібно, щоб при кожному із навчальних закладів, які готують, то Суворовське, бувше училище Богуна нинішнє, чи це інші навчальні заклади, треба, щоб були обов'язково. Не обов'язково православний священник, так. Іудеї, хай буде юдей. Мусульманин. Кожну свою релігійну групу повинен виховувати, але... свій по вірі, але єдиний
по ідеологічному напрямку виховання підростаючого покоління. Дивіться, чи це ще одна війна, та всередині, так, звичайно, всередині, звичайно, церкви? Церковний, виклики, церковний фронт, духовний, та, фронт, як виклики, ми його називаємо, дуже великі, і очевидно, ну, раз ми хочемо збудувати нове суспільство, то ми маємо і ці моменти зараз не пропустити, щоб наші нащадки через роки не сказали, що ми не зробили цього, так, зараз. Звісно. Це, ну, такі виклики, бачите, які. Але я ще хочу вас про одне спитати. Я от гортала вашу сторінку у соцмережах і бачу, що, зокрема, від 24 лютого, якось я так промоніторила, дуже багато ви проводите обрядів вінчань, хрестите зараз дітей. Я, може, зараз не дуже коректно запитаю, ви мене поправте, якщо це так, а чи на часі зараз одруження і ось такі заходи, так, коли люди, ну, я не знаю, як правильно це спитати. От ви мене поправте, чи зараз варто гучні якісь весілля робити, гучні заходи, війна в країні? От часто можна почути про те, там проїжджаючи повз РАЦ, да, саме час одружуватись зараз, саме час до гулянь і до весіль. Я не знаю, як це може звучати зі світської точки зору, але узаконення перед Богом шлюбу – це необхідно робити, оскільки ніхто не знає, чим може закінчитися завтрашній день. А таїнство шлюбу, воно є таїнство шлюбу, яке поєднує двох людей в одну сім'ю. І те, що події, які відбуваються, являються стимулом і підштовхують людей до узаконення перед Богом своїх стосунків, я так, вважаю, що це... Нічого в цьому поганого. Ні, в цьому не то, що нічого поганого, це дуже похвально і дуже добре. І якраз в цьому полягає, якраз, можливо, один із, я би не хотів би казати, позитивних наслідків війни. У війни не може бути позитивних наслідків. Але те, що у людей виникає таке бажання, так. Звісно, ми не говоримо і засуджуємо категорично будь-які гучні святкування цих подій. Не потрібно влаштовувати щось за порогом храму, те, що могло би, як то кажуть, визвати в когось якісь емоції чи щось. Достатньо прийти до храму і прийняти, дати обітницю перед Богом, бути сім'єю і отримати на це благословення. Так само і дітки маленькі. Вони, слава Богу, народжуються і мають також поповнювати ряди нашого християнського суспільства. Будучи маленькими християнами, ми зобов'язані так само, як звершувати літургію, так само і охрещувати, так само і вінчати. Звісно, не до гулянь на сьогоднішній день. І гуляння церкви, особливо в цей час, звісно, засуджує, так як засуджує і суспільство. Але стати перед Богом і дати обітницю, я вважаю це виключно тільки похвальним. Ви сказали про маленьких, а серед дорослих багато тих, які от в такий непростий час сьогодні розуміють, що варто би було похреститися? Що варто, знаєте, я знаю про такі випадки, які відбуваються на фронті, і священники, капелани звершують на передовій і охрещують тих, хто прийшов. А може ті, такі люди, таких людей збільшилось? Я не можу відповісти на це питання, оскільки статистику знаю нашого собору, що відбувається. Мені хотілося б, щоб таких було. Сам не можу сказати, скільки таких прикладів на сьогоднішній день є. Оскільки я хрещу, вінчаю, хто звертається особисто до мене. От. А так у нас щодня дуже багато треб, з якими звертаються віруючі. Якби священники мені не зовсім часто відчитуються про те, що вони роблять. Хіба що виникають якісь запитання канонічного порядку, коли треба втручання єпископа. Тоді я даю якусь пораду або якийсь дозвіл на ту чи іншу дію. А так, зазвичай, священник сам відповідає за те, що він робить. Скажіть, будь ласка, є ще одна тема, яка така досить непроста, очевидно, до обговорення та й до сприйняття. Це тема перепоховання, тема ексгумації. Ми сьогодні стоїмо і розуміємо, що, ну, є у нас такі ситуації, коли братські могили, коли люди захоронені були просто в дворах, під деревом. Ну, такий факт у нас зараз є. Як бути з цим? Що каже церква? Як правильно підійти до цього питання? Ну, церква каже про те, що необхідно проводити ексгумацію, необхідно проводити ідентифікацію тіл, і щоб родичі знали, де знаходяться їхні близькі і рідні, щоб з почестями християнським належним чином їм бути захороненими на по християнському звичаю, на християнських кладовищах, а не будь-де, тому що
ми ж маємо такі приклади до сьогоднішнього дня, ще наслідки Другої світової війни відгукуються, коли знаходять поховання. Так, звісно, перепоховання обов'язкові. Я вважаю, цього не треба ні боятися, тому що часто задаються питання. До речі, воно не являється для мене новим, але кожен повинен знайти спокій згідно християнського звичаю. Я про це. Скільки неупокоєних душ? Господь упокоює душі. Ми частіше повинні заспокоїти свою совість і совість ближніх, щоб ми знали, що все, що від нас залежне, для світлої пам'яті того чи іншого загиблого, ми зробили. Ми маємо місце погребіння, ми туди приходимо, молимося в належні для того церковні дні, якщо ми говоримо це про православну церкву. Якщо інші конфесії, ну, звісно, згідно їхніх традицій, вони вшановують своїх усопших і померлих, то кожен повинен знайти своє достойне місце погребіння і упокоєння. А як бути з тими, чиї тіла не транспортували в Росію? Як бути з тими, хто загинув, російські солдати, які у нас загинули, вони теж, очевидно, десь по могилах і тут у нашій землі. Як бути з цим, тому що ми ж розуміємо, що процес відправки туди тіл, ідентифікації, це теж дуже непросто. Тобто, чи може священник сьогодні, знаючи, що тут там похоронений російський солдат, здійснювати? Знаєте, є така цікаве, достатньо ви задали запитання, і воно достатньо провокативне. Я би сказав, у нас є чин погребіння самогубців, яких... Це три крапки, так? Очевидно, тут поставимо. Я би сказав би так. Є чин погребіння самогубців. Так, звісно, ми повинні уже і до мертвого тіла відноситися без якоїсь наруги. Як-не-як, хоч і спотворений, але образ Божий, ми повинні це розуміти. Багато в чому винуваті не ті солдати, а їхнє керівництво, хоча і вони також мали можливість відмовитися від того, що їм нав'язують, і не проявляти такого бажання йти укрів знищувати. От. Є багато питань. Ці питання, я думаю, вони вирішаться, як колись із німцями-фашистами. Також пройде якийсь певний час, і все стане на свої якісь певні місця. Хтось почне шукати своїх родичів колись. Вважаю, що потрібно поступати по-християнськи. Ми пробачимо їм це колись? Восьмого травня ми відзначаємо День примирення. Можливо, колись в цю дату впишуться і рашистські фашисти. Можливо. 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 Це, знову ж таки, буде залежати від того, на чому будуть виховані наші діти. І та? Їхні діти. І їхні діти також. Чи може це взагалі, в принципі, колись відбутися? Тому що, наприклад, коли ми говоримо про Бучу, то для мене особисто, знаєте, це часто не виконання указу, а вибір людський. Звісно. Це вибір людський. Гвалтувати ту дівчинку чи не гвалтувати? Ну, я перепрошую, але ну, це особисто. У мене немає слів, тому що я в Мотижині звершував богослужіння, там якраз одна із парафій приєдналася внаслідок всього того, що відбувалося там до Православної Церкви України. Я звершував там богослужіння, спілкувався із людьми, які були під окупацією, тому що на той час це було 3 місяці назад, що стояла бронетехніка попалена на обочинах. Щоб було надто все свіже і живе. Так, і коли мама старости села пані Ольги і її дітей, котрі були закатовані і розстріляні, підійшла до мене і плакала так, що у мене по омофору тікли її сльози, я її обійнявши, просто не міг нічого сказати. Кажу, у мене немає слів, якими би я міг втамувати ваше горе. У мене немає слів. От така мама. От її запитати, вона простить, не простить? Вона, звісно, скаже, вона ніколи не простить.
Ми будемо країна з таким дуже яскравим посттравматичним синдромом, з дуже відкритою такою раною. Ну і тут дуже велика буде доля відповідальності на церкві, безумовно, на священниках, які мусять духовно підтримати суспільство. Як ви бачите, наскільки от після війни ми зможемо себе реанімувати? Ми зможемо пройти цю реабілітацію як країна, як суспільство? Її треба починати вже з сьогоднішнього дня. Треба садити за стіл переговорів наші, як то кажуть, конкуруючі дві конфесії. І я вважаю, що цим повинен займатися безпосередньо президент нашої держави. Якщо ми можемо посадити за стіл переговорів різні політичні партії, які консолідуються під час війни, часто то непримиримі, то ми повинні посадити за стіл переговорів і нинішніх наших керівників, наших двох конфесій, які є в Україні православні. Щоб вони, принаймні, якщо не досягнуть єдності, щоб не було конфронтації. І перестали говорити одні розкольники, другі москалі. Я вважаю, що такі терміни потрібно внести до розряду адміністративно наказуємих, так само, як слово «жид», «негр» і прочі, які в цивілізованому суспільстві заборонені. Так, і на сьогоднішній день треба заборонити в Україні певну термінологію, а хто буде її порушувати, ну, значить, того або не все нормально з психікою, відповідно, він не може займати ту посаду або служіння, в якому він знаходиться, оскільки він не виконує свою функцію по примиренню і духовному вихованню. Значить, він повинен бути усунутий, і потрібно хоча б на період війни і поствоєнного періоду відродження держави, відновлення держави, потрібно на певний період, я думаю, ввести якийсь жорсткий мораторій на певну діяльність і провести якусь певну регламентацію. Але духовно ми сьогодні дуже втомлені. Ми, в принципі, сьогодні як суспільство вже втомилися від війни і від тих переживань, від того ракетного терору, від цих сирен, які ми чуємо постійно. Чи є рецепт, як себе заспокоїти зараз? Я не кажу вже про тих, хто безпосередньо там ліє сьогодні нашу найкращу кров на фронтах, бо так само важко і тим, хто в тилу, тим, хто нібито в мирному житті. Всі втомлюються. І в тилу, і на фронті. У християнина єдина відрада – храм, молитва. Більше я на сьогоднішній день нічого не можу зарадити. Оскільки і віруючі втомлюються, і священники втомлюються. Всі втомлюються. Одночасно з тим ми можемо прийти до храму, поговорити, вилити свою душу безпосередньо перед Богом. Я думаю, буде легше. Дивіться, Росія і храми планомірно знищує в Україні. Ну, прийшли ж освободітелі. Путін же ж ясно говорив, так от повинні б наші браття із Московського патріархату і задуматися над тим, що відбувається. Одна тільки Святогірська лавра чого варта? Ну, це не, ну, десь не це не вписується, це не вписується ні в яку логіку, ні в яку парадигму того, про що вони говорили, те, що вони роблять. Чому Росія програє і коли? Росія завжди програвала. Вона не виграла жодної війни, починаючи, я не знаю, з якого часу. От якось ми з нашими друзями сиділи і просто перебирали усі війни, які вела Росія. Вони завжди були в програші. Але, в принципі, завжди хотіли цієї війни. От воювати вони хочуть завжди. Знаєте, що я вам скажу? Я вам наведу цитату, вона не зовсім така політкоректна. Колись я запитував митрополита Володимира, ще років 10-15, можливо, назад, коли в Москві прийняли були якісь рішення, яке ущемляло права. Тобто були одні обіцянки в ОВЦС, в відділі зовнішніх церковних зносин, потім зробили по-своєму, потім перекрутили по-третьому. В общем, вийшло так, що УПЦ, Українська Православна Церква, по відношенню від Москви була ущемлена в якихось правах. Кажу, ваше блаженство, як так може бути? Говорять одне, роблять друге. Так сидів. Йому також було це дуже прикро. Саша, що ти з них хочеш? Азіати. Класна відповідь, так.
Ну, Росія вже програла. Вона вже програла, програла на всіх фронтах програла. Вона програла і на фронті іміджовому, який мала, вона програла на втратах, які несе економічних і людському ресурсі. Вона програла внутрішній політиці, оскільки довго диктатура не зможе утримуватися рано чи пізно. Нове покоління, яке буде рости, воно все рівно мусить розрушити всю ту систему, яка там сьогодні знаходиться. Вона програла на церковному поприщі. Ніхто ніколи не буде вже називати Кирила патріархом, і ніколи він уже за межі Росії, я думаю, не вийде, оскільки його більше ніхто нікуди не зватиме і ніде не захоче бачити. Залишилося не рукопожатне, так? Да. Я думаю, що зараз все тільки дякуючи нашим Збройним силам довести до кінця, і щоб дійсно партнери України не шкодували зброї, якою цю погань треба загнати в її логово. І це не гріх. І це не гріх. Я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що ви знайшли час, були нині нашим гостем. Дякуємо ЗСУ. На такій ЗСУ. Ноті завершуємо. А митрополит Переяславський, Вишневський, Олександр Драбинко був сьогодні нашим гостем у програмі «Промисел». Я вам дякую, що ви також до нас доєднувались і дивились «Новий християнський». Не перемикайтесь, зустрінемось обов'язково. До нових зустрічей.